Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це «Календар рибалки» на телеканалі «Трофей». Протягом другої декади квітня на нас очікує значне потепління та підвищення активності коропових. Хижаки, у свою чергу, нерідко з'являтимуться у прибережній зоні, де зовсім скоро ми спостерігатимемо значне скупчення дрібної риби. Отже, цього тижня ми з вами поговоримо про вилов щуки, судака та ліща. А зараз докладніше. Синоптики обіцяють переважно сонячне небо та стабільну теплу погоду. Збільшена вірогідність опадів очікується лише у період з четверга по п'ятницю на півночі та заході країни. Температура повітря у більшості областей в день коливатиметься у межах від плюс 8 до плюс 15 градусів, тоді як вночі не падатиме нижче плюс 5. Вітер очікується переважно південно-західний, а його швидкість у середньому по країні протягом тижня коливатиметься від 8 до 12 км на годину. Місячний календар рибалки, який базується на спостереженнях за поведінкою риби у залежності від фази нашого супутника, прогнозує найкращі дні для риболовлі на період з середи по неділю. Напередодні останньої чверті місячного циклу у всіх водоймах країни спостерігатиметься значне зростання активності, у першу чергу коропових. Докладніше із календарем клювання можна ознайомитись на офіційному сайті телеканалу trofei.tv. Мілководні ділянки озер та ставків починають швидко прогріватись, що повертає ляща та іншу донну рибу ближче до прибережної зони. Добові маршрути ляща та підлящика змінюються разом із покращенням погодних умов, проте надалі залишатимуться стабільними до початку нересту. Ця риба живиться здебільшого зоопланктоном та дрібними ракоподібними, які наразі утворюють великі скупчення на ділянках, де починається квітіння молодих водоростей. Риболовля вестиметься у більшості випадків за допомогою фідера тестом від 80 до 120 грамів, оснащеного об'ємною катушкою та жилкою у 0,20 мм. Повідці використовуватимуться товщиною до 0,16 мм у разі вилову ліща та до 0,12 мм задля вилову підлящика. Протягом другої декади квітня щука поступово повертається з нерестилищ, розпочинаючи короткотривалий, проте дуже плідний для рибалок період після нерестового жирування. Щука, як і раніше, атакуватиме свою здобич з засідки, найчастіше з заростів високих водоростей або укриваючи за високим камінням. Окрім цього, хижачку дуже часто можна спостерігати у крутих бровах, на ділянках із коряжником та поваленими деревами. Рибалять на щуку після нересту за допомогою спінінгу класу Light або Ultralight довжиною від 2 метрів, виключно з берегу, відшукуючи найбільш рельєфні ділянки твердого ґрунту. При цьому віддається перевага тонким шнурам діаметром у 0,12-0,18 мм, бажано темно-зеленого або камуфляжного забарвлення. У якості принад використовуються воблери, коливні блешні, твістери та віброхвости довжиною від 7 см. Колір принади, у свою чергу, повинен контрастувати з рівнем освітлення водойми. У хмарні дні віддається перевага світлим кольорам, у сонячні – темним або натуральним. Судак тим часом нарощує свою активність, особливо у бровах, розташованих на твердому, піщаному або кам'янистому дні. Його зграї все ще достатньо скупчені. Наразі часто змінюють добові маршрути, курсуючи новими ділянками у пошуках зграї дрібної риби. Найкращим часом для виходу на риболовлю на судака стане ранок – з 8 до 10 години дня. Основним засобом лову цього хижака залишатиметься спінінг класу Light, оснащений швидкісною, безінерційною катушкою типу розміром до 3000. Підведемо підсумки. Риболовля у квітні стає приємнішою та результативнішою, незважаючи на нерестові обмеження. Коропові, які активно готуються до нересту, нерідко з'являтимуться у прибережній зоні. Проте найкращим засобом для їх вилову залишатиметься далекобійний фідер. Хижаки, такі як щука та судак, особливо молоді особини, нерідко з'являтимуться на мілководді, полюючи на дрібних коропових. Тож, дослухайтесь до наших порад, а я вже традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.